місяць тому на цьому самому місці ми провожали першу команду комунальників для виконання завдань з будівництва фортифікації на східному напрямку. Співпрацюємо з Донецькою обласною військовою адміністрацією та виконуємо поставлені ними завдання. Весь цей час ми були на зв'язку з та за запитом наших хлопців, переправляли і доставляли туди все необхідне. Сьогодні проводимо ротацію. Ці добровольці йдуть змінювати своїх колег. До речі, двоє наших працівників з попереднього складу виявили бажання залишитися. Я вдячний нашим людям за їхню мужність та прояв солідарності. Умови, в яких вони працюють, важкі та небезпечні. Ми надали їм бронежилети, куленепробивні каски та аптечки. Разом переможемо. Хлопці, гарної дороги вам. Береги себе, ми вас чекаємо. Виконуйте свій обов'язок і будемо далі працювати. Дякую всім, добрий час.